І так, значить, продовжуємо далі. Пункт номер 2-3. Прямокутна Декартова система координат. 2-3. Прямокутна Декартова система координат. Я одразу пишу назву скорочено ПДСК, тому що вона у нас завжди, не завжди, дуже часто буде зустрічатися. Прямокутна Декартова система координат. Прямокутна Декартова система координат. І так. Що у нас є? У нас є простір. У нас є простір. Ми виберемо в цьому просторі якусь точку О. Зафіксуємо. Зафіксуємо точку О. Що тоді у вас відбувається? Тоді ви можете взяти довільну точку М у цьому просторі. І тоді кожній точці М у просторі ви можете поставити відповідність вектор ОМ. Довільній точці М у просторі ви можете поставити відповідність вектору ОМ. Тепер далі. Якщо у вас ще до точки фіксованої, ще зафіксованої бази, тобто якась система векторів, там, наприклад, Е1, Е2, Е3, то що тоді? За попереднім пунктом ми кожному вектору можемо поставити відповідність трійку чисел. Так? Аж якусь трійку чисел. Лямбда. Давайте так напишемо. Хорошо. Лямбда 1, лямбда 2, лямбда 3. Тоді ми кожному вектору можемо поставити відповідність якусь трійку чисел. Таким чином, що ми маємо? Ми будь-яку точку простору можемо описати, якщо ми маємо точку фіксовану і який-небудь базис. Зрозуміло? Аж таким чином це приводить до поняття системи координат. Наші сукупність точки і базису в просторі називається афінною системою координат. Так? Сукупність точки і базису в просторі називається афінною системою координат. Значить, далі можна скорочувати до АСК. Афінна система координат. Сукупність. Відкриваєте електронний конспект. Сукупність точки і базису в просторі. Ви для чого ходите з електронним конспектом? Для чого я його вам викладаю? Ссылка на електронний конспект під відеозаписом з'явилася, мабуть, перше же вечір. Сукупність точки і базису в просторі називається афінною системою координат цьому просторі. При цьому точка називається початком системи координат і позначається літерою У. Прямі, які проходять через початок координат паралельно базисним векторам, називаються осями координат або координатними осями. Афінна система координат, базис якої є ортонормованим, називається прямокутною Декартовою системою координат. Значить, афінна система координат, базис якої є ортонормованим, називається прямокутною Декартовою системою координат. Значить, і базисні вектори в просторі W3 позначаються літерами І, G і K. Базисні вектори в просторі W3 позначаються літерами І, G і K. Тепер ми маємо розглянути одне поняття для того, щоб ввести інше поняття. Точніше, цілих три поняття. Ми будемо розглядати зараз неперервні лінійні без особливостей перетворення простору. Наші три компоненти. Неперервність, лінійність і без особливостей перетворення простору.
Ну, що таке непереність, будемо вважати інтуїтивно зрозуміло, да? От коли ви робите щось неперервно. Не дискретно, а неперервно. Дискретно миємо цукерки, да? Одну цукерку з'їв, дві цукерки з'їв, три цукерки з'їв, да? Неперервно, наприклад, п'ємо воду. Тобто ми можемо випити там. Зрозумів. Так от, поняття неперервності усім зрозуміло? Інтуїтивно, нам достатньо інтуїтивного розуміння. Тепер, що таке лінійне перетворення? Що таке лінійне перетворення? Лінійне перетворення – це таке перетворення, при якому будь-які три точки, які лежать на одній прямій, продовжують лежати на одній прямій, і при цьому зберігається просте відношення цих точок. А що дивіться, от якщо у вас є якась пряма, ви на ній обираєте три точки. Точка А, наприклад, точка Б і ось десь точка М. Тепер я беру якусь точку С, яка лежить поза цією прямою. Так? Я беру точку С, яка лежить поза цією прямою. І беру ще якусь пряму, яка також, ну, можна вважати паралельно до цієї прямої, насправді це не важливо. Якась пряма, якась не збігається з цією прямою. Тоді що я можу зробити? Я можу кожній точці на першій прямій, на прямій L, один поставити відповідність якусь точку на прямій L2. Да, яким чином? Я просто беру ось так, проєктую, да? Від точці А ставиться відповідність точка А'. В точці М ставиться відповідність точка М'. І в точці Б ставиться відповідність точка Б'. Або тут краще взяти L і L'. Да? Так ось, таке перетворення прямої, воно буде лінійним. Чому? Тому що якщо у вас відношення АМ до МВ було лямбда, то таке ж саме відношення буде і для штрихованих точок, для обладів. А' на М', як М' до Б'. І це дорівнює також лямбда. Зрозуміло, так? Тобто, по суті, що таке лінійне перетворення? Як його собі можна уявляти? Якщо це пряма, то це, по суті, розтяг або стиск. Так? Розтяг або стиск. Якщо це площина, то це може бути, наприклад, що ще може бути лінійне? Напрямій СУ. Ми можемо сунути вздовж прямої, да? Пряму сунути вздовж самої себе. Якщо це на площині, то це що може бути? Наше гомотетіє, розтяг або стиск, так? Може бути поворот, так? Може бути СУ, ну, тобто рух і гомотетіє. Це вони дають вам лінійні перетворення, так? Ну і третій компонент, який ми маємо зрозуміти, це перетворення має бути без особливостей. Перетворення без особливостей – це коли будь-які дві різні точки переходять в будь-які, переходять в дві різні точки. Будь-які дві різні переходять в дві різні. Ось перетворення прямої L в пряму L'. Це перетворення без особливостей. Тому що двом різним точкам завжди будуть відповідати два різних образи. Да? Так, а з особливістю, ну давайте так, з особливістю ми ще зустрінемось, я просто зараз не можу такого прикладу, ми з особливістю зустрінемось, коли будемо пояснювати. І так, зрозуміло, да? Значить, ми розглядаємо неперервні, лінійні, без особливостей перетворення. Так от, означення 21. Нехай завдано деякий простір, і в ньому два базиси. Говорять, що два базиси мають однакову орієнтацію
Якщо існує неперервне, лінійне, без особливостей перетворення цього простору, яке переводить один базис в інший, і протилежну орієнтацію, якщо такого перетворення не існує. І от тепер давайте дивитися приклади і дивитися, що у нас відбувається. Значить, я ось почну тут, простір пряма. Значить, ми беремо базис, значить, фіксуємо початок координат О, беремо базис. От базис якийсь Е1, вектор, потім Е1 штрих, вектор, і тут візьмемо якийсь вектор Е1-2 штрихи. Ну, можна було б без одиниці, але давайте з одиниці. От є три вектори. Оскільки вони не нульові, то вони утворюють три базиси на прямі. Так? Так от, базис Є і базис Є штрих будуть однаково орієнтовані. Чому? Тому що ви можете перейти від вектора Є1 до вектора Є1 штрих, яким чином? Просто розтягнувши вектор Є1. Так? І це ви робите всередині оцього простору, всередині ось цієї прямої. Тепер, вектори базис Є і базис Є2 штрихи, вони будуть орієнтовані протилежно. Чому? Тому що для того, щоб перейти від базису Є1 до базису Є1-2 штрихи в цьому просторі, що ви маєте зробити? Ви маєте стягнути вектор Є1 початок координат, правильно? А потім його перенаправити ось цей бік. Це все виконується всередині прямої. Щоб ви розуміли, що це означає? Це означає ось що. Всі точки при цьому перетворенні, якщо вони мали якусь координату, наприклад, точка М мала координату 10 в базисі Є, то яке б лінійне перетворення ви не виконували над базисом, вона в кожному наступному базисі має таку ж саму координату 10. Так? І тоді дивіться, коли ви перетворюєте вектор Є1, перетягуєте вектор Є1-2 штрихи, то що у вас відбувається? Ви спочатку вектор Є1 стягуєте в точку 0, і у вас вся пряма схлопується в одну точку. Перетворення лінійне – лінійне. Неперервне – неперервне. Але ось тут у вас наступає особливість. Чому? Тому що будь-які дві точки у вас переходять в одну точку. Початок координат. А потім ви його розгортаєте назад. Значить, ще раз, це ми маємо робити саме всередині прямої. Якби можна було виходити за межі прямої, то ми б могли це зробити легко і просто. Але от умова, що це має робитися саме всередині прямої. Тепер, для площини. От у вас вектор Є1, ось вектор якийсь там, наприклад, Є2. Перший базис, так? Ось вектор Є1, можемо так намалювати, ось тут от якийсь вектор Є2, і тут зі штрихами. І врешті-решт третій базис. Вектор Є1, два штрихи, і ось сюди вектор Є2, два штрихи. Значить, ось у вас три базиси. Є, є штрих і є два штрихи. Так? Що тоді? Дивіться, базис Є і базис Є штрих, вони будуть однаково орієнтовані. Чому? Тому що як ви можете перейти від першого базису до другого? Ну, перше, треба вектор Є1 трошки розтягнути, да? Знову тут ключова ідея. Якщо точка М в базисі Є мала координати Х, то в цьому базисі вона продовжує мати координати Х. Тобто це, так би мовити, як резина така поверхня. Ви її розтягуєте в якомусь напрямку, да? Розтягнули. Потім як з вектора Є2 отримати вектор Є2 штрих? Треба його спочатку повернути, а потім також розтягнути. Да? Оце буде лінійне перетворення, неперервне, і ви таким чином з базису Є отримали базис Є штрих. Але з базису Є, базис Є два штрихи, на площині ви отримати не можете. Чому? Тому що, ну, вектор Є1, два штрихи, ну, наприклад, він такий же, як і Є1, да, значить проблема вектор Є2. І тепер що ви маєте зробити? Ви маєте вектор Є2 перевести в Є2 штрих. Як це можна зробити? Поворотом, да, ви починаєте повертати, але при повороті ви проходите через
пряму, яка задається вектором Е1. І що у вас відбувається? Ваша площина схлопується в пряму. І у вас настає особливість. Зрозуміло? А без особливостей ви ніяк не можете саме на площині. Можна, звісно, його там повернути ось так, використовуючи тривимірний простір. Да? Але на площині ви ніяк не можете перескочити через вектор Е1. Щоб вийти в іншу півплощину. Зрозуміло? Ну і так само для простору. А щось у вас Е1, Е2, Е3. А ще чогось у вас? Е1, Е2, Е3 зі штрихами. І ось у вас. А ще тут я малюю все однаково, щоб... Так само ситуація, да? Значить, вектори Е1 і Е2, вони утворюють якусь площину. Значить, перші два базиси, вони будуть однаково орієнтовані, але будуть протилежно орієнтовані до третього базису. Да? Чому? Так само, бо вектор Е3, вектор Е3 штрих перевести легко просто. Його треба повернути, трошки розтягнути, і ви отримуєте вектор Е3 штрих. Так? А для того, щоб перевести базис Е в базис Е2 штрихи, вам треба що зробити? Вектор Е3 провести через площину векторів Е1, Е2. Да? І в цей момент у вас настає особливість. Простір схлопується в площину. І все це треба робити в просторі. Ну, ще такий приклад, для того, щоб ви чітко розуміли, що можна робити в просторі, чого не можна робити. У всіх серце, ну, крім, звісно, тих випадків, коли це дійсно так трапляється, у всіх серце розміщено зліва. Так от, як би ви у цьому просторі, за даними фізики, не стрибали, що б ви не робили, ви не зможете ніяк зробити так, щоб серце у вас стало справжнім. Да? Тобто у вас завжди орієнтація. Це можна зробити як? Вийшов чотиривимірний простір. Так само, як ми можемо зробити ось тут, перевести вектор Е2, вектор Е2, два штрихи, але для цього нам треба вийти в тривимірний простір. Да? Тобто я беру ось так і повертаю ось так, от як пальці мої рухаються. Да? Але для цього вийшов тривимірний простір. А на площині я цього зробити не можу. Так само і для тривимірного простору. Для того, щоб мені це перетворити в це, мені треба вийти в чотиривимірний простір. Для того, щоб було без особливостей. А в самому тривимірному просторі цього зробити неможливо. Це зрозуміло? Усі зрозуміли, що таке однаково орієнтовані базиси і протилежно орієнтовані. А ще, ну, відношення мати однакову орієнтацію, це є відношенням еквівалентності на множині всіх базисів, які можна задати в заданому, ну, в даному просторі. Відношення еквівалентності, ми з ним зустрічалися, коли розповідали про еквівалентні системи векторів. Да? Значить, кожний базис, він має однакову орієнтацію сам з собою. Якщо базис Є має однакову орієнтацію з базисом Є-штрих, то базис Є-штрих має однакову орієнтацію з базисом Є. Значить, перша рефлексивність – це симетричність. І транзитивність. Якщо базис Є має однакову орієнтацію з базисом Є-штрих, а базис Є-штрих має однакову орієнтацію з базисом Є-два штрихи, то тоді ми маємо, що базис Є має таку ж саму орієнтацію, як і базис Є-два штрихи. Зрозуміло, так? Да? Транзитивність. Ну і от ви дискретну математику ще не вивчали, да? Будете вивчати трошки пізніше. Оце відношення еквівалентності, це більше до дискретної математики, воно задає розбиття множини на класи. Класи, там де зустрічаються ці об'єкти, які мають однакову орієнтацію. Да, один клас і другий клас.
Значить, для просторів легко довести, що таких класів в однаку орієнтацію два. Значить, один з класів називають правими, правою орієнтацією, інший клас називають лівою орієнтацією. Значить, базис або правоорієнтований, або лівоорієнтований. Значить, ці базиси, які я малював вам на дошці, вони були ті, які по два, це вважається, що вони правоорієнтовані. Да? Ну, дивіться, пряма. От базис є один, базис є. Ну, от якщо ми дивимося напряму, то він дивиться вправо. Да? Значить, це права орієнтація, то буде ліва орієнтація. Для площини, якщо найкоротший поворот від першого вектора до другого відбувається проти годинникової стрілки, то такий базис буде правий. Найкоротший поворот від першого вектора до другого проти годинникової стрілки. Так само ось тут. Найкоротший поворот від першого до другого проти годинникової стрілки. Отут за годинникову. Значить, це правоорієнтований вважається, це лівоорієнтований. І так само в просторі, тільки ви маєте дивитися на поворот від першого вектора до другого з третього вектора. З кінця третього вектора. Якщо ви дивитесь, то найкоротший поворот від першого вектора до другого відбувається проти годинникової стрілки. Ну, знову ж таки, все це є умовностями. Чому? Тому що, ну, щоб було зрозуміло, наприклад, цей поворот проти годинникової стрілки. Якби дошка була прозора, я міг би зайти за неї, то я б побачив би якраз навпаки, що цей базис є лівим, а цей базис є правим. Да? Тобто все це є певним чином умовності і вирішується яким чином. В просторі фіксується якийсь базис, і от він називається правим. І всі базиси, які однаково з ним орієнтовані, вони будуть правими. Всі решта базис, які протилежно до нього орієнтовані, вони будуть лівими базисами. Значить, в прямокутній декартовій системі координат, ну, в тривимірному просторі, базисні вектори, навіть сказали, і ЖК, і ми вважаємо, що вони завжди правоорієнтовані. Малюються так, як ми і звикли до цього в школі, ось за такою схемою. Да? Значить, вектор І, вектор Ж, і вектор К. Да? Вектор І визначає вісь іксів, або вісь абсис, вектор Ж визначає вісь координат, або вісь іриків, і вектор К визначає вісь аплікат. Так? Це зрозуміло. Так. Тепер переходимо далі. Треба поговорити про, от я сказав, вісь. А насправді, що таке вісь, зараз будемо з'ясовувати.